Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій. І сьогодні, перед тим, як ми розпочнемо нашу альтернативну історію, я хочу порекомендувати вам канал мого цімбури, який називається «Каян». Це хороший автор, хороший друг, хороший підписник, хороший також ютубер, який знімає якісні відеоролики та цікаві, саме головне, з монтажем на різні тематики. Тут є і Grand Theft Auto, тут є і Хоючка. А саме головне, найбільше, що мені подобається в ньому, це от такий, можна сказати, юмор, такий гумор плюс природня жива харизма автора, за що великий йому респект. Тож обов'язково після того, як переглянете цей відеоролик, а може до того, загляніть на нього і допоможім разом з вами назбирати першу 1000 підписників для мотивації нашого колеги і мого цімбури Каяна. Ну а натомість ми продовжуємо нашу каточку, розпочинаємо ми її після виборів президента в 2019 році. Петро Олексійович Порошенко виграв ці вибори. В нашій альтернативній історії він будує нову країну. Це стало можливим після того, як Петру Олексійовичу Порошенкові вдалося відвоювати Донецьку-Луганську область, попротися із сепаратистами в Харківській області, а також на Одещині, де вся Одеська область перебувала під сепаратистським рухом, якого снабжала інтенсивно Російська Федерація. Ну а також допомогли ми повернутися, хоч і не в повному обсязі, Придністров'я, але 98% Придністров'я повернулося до Молдови завдяки українській ініціативі та військовій потужності. Натомість ми розпочинаємо свій другий термін президентства Порошенка з того, що будуємо справжню стіну Яценюка. Це не та стіна Яценюка в нашій альтернативній реальності, яка падає від вітру, яка от просто... Ну, гаси світло, просто паде від того, що лише подивишся не так. А це, якщо ми встигнемо зробити до 24-го чи там до 22-го року, побудувати цю стіну, вона буде надійним опорним пунктом проти російської агресії, проти ворога, який неодмінно буде насуватися на нашу чудову українську державу. Натомість будемо будувати не лише опорники, будемо старатися будувати і протиповітряну оборону під Києвом, в Києві, в Куп'янську, взагалі, де це можна, де це реально, тому що ми чудово знаємо, що хоч і перемогли у так званих, проти так званих ДНР та ЛНР, але Російська Федерація не відкидає можливості атакувати та знищити українську державу. Вони не можуть прийняти і поняти той фактор, що Україна є незалежною державою, і українська армія, яка перемогла реально оцих сепаратистів, яких підтримувала Російська Федерація, плюс добровольців оцих російських, як вони їх називають, на самому ділі це регулярна армія, яка була знищена в великій кількості на території України. Ну і це от таки має тепер наслідки. Станом на січень 2020 року у нас розповсюджується по всьому світі, в Україні, в частності, COVID-19. Він розпочався, звісно ж, 2019 року, але в 2020 році набув масового характеру. Ми також не виключення, наша держава. Будуть локдауни, будуть різні обмеження. Уже видимо, що в листопаді 2021 року Російська Федерація настільки приготувалася до атаки на Україну, що вони поглотили, вони захопили Білорусію. І таким чином наші 80 дивізій, які стоять вздовж російсько-українського кордону, вони ще мають зважати на те, що із сторони Білорусі будуть атакувати на нас росіяни. Насувається дуже великі проблеми для нас, того, що я трошки забіг допереду і хочу сказати, що в цій альтернативній історії, не дивлячись на те, що російська армія програла на Донбасі, вони випередили графік і хочуть в кінці от листопада атакувати, чи в середині листопада 21-го року, Україну. І ми бачимо, що 16 листопада 21-го року президент Росії Володимир Путін оголосив спеціальну військову операцію проти України. Він зосередив від 400 до 800 дивізій, бригад, точніше. Це величезна армія. У нас всього-навсього десь 170-200 тисячна армія. А тут у Росії, ну самі розумієте, це півмільйонна армія. Це дуже багато. Уже на початках цієї спеціальної військової операції я забрав свої війська із російсько-українського кордону. Те, що ви тепер побачите, це найкраща тактика боротьби у цій альтернативній історії, взагалі в цій модифікації. Тому поки існує моя армія, поки існує українська армія, тоді є можливо реально боротися та перемагати Росію. Так, звісно, будуть втрачатися контроль над містами. Звісно, їхні бригади швиденько просуваються всередині нашої держави, захоплюють великі міста Донеччини, Луганщини, Харківщини.
Бачимо Сіверщини, Слобожащини, Суми, Полтава. Це все захоплюється. І натомість весь акцент сконцентрований тут біля Києва. Тому що якщо в цій альтернативній історії паде Київ, то паде і вся Україна. Ми ввели по фокусах закон про мобілізацію Національної гвардії, також ТРО, територіальну оборону. Ми бачимо, що це дало нам додаткові дивізії, які нам сильно допоможуть в протистоянні. Зі сторони Білорусі також їхня велика армія намагається боротися проти нас. Тож моя задача – це не дати росіянам вийти в тил та захопити Рівненську, Волинську, Львівську область, щоб не перекрити допомогу можливу із Заходу. Ну а остання армія під керівництвом фельдмаршала Валерія Залужного буде зосереджена на тому, щоб локально перемагати росіян у битвах за битвах. Я роблю, по суті, ту тактику, яку в реальності рекомендували зробити Залужному при контрнаступі західні аналітики, це зосередити, по суті, всю свою боєздатну армію на одному участку фронту. Чим воно добре? Воно, звісно, добре тим, що в обмеженні такі операції ми зможемо робити прориви, ми зможемо робити котли. Я вам це продемонструю, це є в дійсності реальним. Сергій Наєв із 52 батальйонами йде в оборону нашого тилу, ну а натомість при Залужному ми намагаємося під Києвом взяти в оточення ворожу армію. Як ви бачите, це стає доволі таки правдива тактика, і на примірі лише битвах за Київ ви спостерігаєте за тим, хоча от постійно нам ідуть новості, що захоплюються нові міста, нові села. Російська армія, яка розосередила свої дивізії та бригади по всьому лінію фронту, але в боях під Києвом ми взяли в котел 30-тисячну армію. Натомість втратили лише всього-навсього декілька солдат. Ну де ви таке побачите? Де ви реально таке побачите? Так, ми втрачаємо великі міста. Так, росіяни думають, що вони перемогли. Але це проблема якраз того ворога, мої дорогі друзі. Того, що в той час, коли російська армія наступає по Україні, вони намагалися піти під Києвом. Під Києвом їм поки що не вдається зробити свої амбіції та захопити Києву. Але якщо от паде Київ у цій альтернативній історії, то, по суті, наша Україна капітулює. Тому така була і прийнята наша тактика мною. Це оборона Києва та Київської області, недання можливості росіянам прийти взагалі хоча там на околиці Києва, бо якщо їм це вдасться, вони запустять свої ДРГ, вб'ють Петра Олексійовича Порошенка віртуального, ну і таким чином ми будемо змушені капітулювати. Тобто план Путіна, падіння України та Київ за 3 дні, він спрацює. Це реально, це дійсності реально. Для цього у них є евенти, у них є свої фокуси. Певно, я там думаю, що і рішення є, якщо захопити определені там регіони чи міста, то Україна капітулює, по суті, навіть маючи таку боєздатну почти 200-тисячну чи там 250-тисячну армію. Ми постійно намагаємося конкурувати з росіянами, видимо, що тут нам не вдається зі сторони Чорнобиля вийти якось на рубежі та зайти в тил їм під Києвом. Я дуже надіявся на цю тактику, але логістика нас підвела, тож довелося перенаправити Залужного в іншу частину, біля Борисполя. Тут ми видимо, що є в нас можливість реально взяти в оточення ворога, ми в свою чергу будемо робити це, адже концентрація масового війська на одному участку фронту зі знищенням техніки, взяттям в оточення ворога, от ви побачите просто результат. Результат буде шокуючий, навіть більша армія, в них має десь около 800 бригад, вони виклали проти нас. Україна вже має всього-навсього 200-300 там максимум брати з ТРОшниками і тому подібне. Це не є регулярна армія, це не є потужна армія. Так, у нас є свої переваги в веденнях війни, є деякий досвід. Ми знищили добровольчу так звану армію на Донбасі росіян, але, як ви видите, це не змогло уникнути та усунути цього конфлікту. Хоча, от задуматись, от дивіться, 80 тисяч проти 128. Оце величезні втрати в перших днях, от за місяць, більше місяця, воює російська армія. Вони дійсно захопили багато чого. Я не буду брехати, ви видите, що десь 30% території України повністю є під росіянами. Але подивіться на ці втрати. Ви думаєте, що вони можуть завжди от нести такі втрати? І що ці батальйони та дивізії не будуть сточуватися? Вони будуть сточуватися.
Нам треба відступати. Нам, де ми можемо атакувати, ми атакуємо. Де ми не можемо атакувати, там треба стояти в оборону. Так прийдеться повернутися і залишити там Херсон, Маріуполь, великі міста, Полтаву, Суми, Харків, який вони захопили, Донецьку, Луганську область. Під Києвом йдуть важливі бої. Так, це треба все буде залишити. Але подивіться результат, друзі. Результат вражаючий, тому що всього-навсього за 2 місяці ведення війни Україна втратила, навіть не втратила 1000 солдат віртуальних, а російська армія втратила вже около 100-тисячної армії. 100 тисяч тут, 100, ну точніше 100 тисяч під Києвом, 100 тисяч під білоруською границею, потім дивимося 100 тисяч в центральній Україні, і бачимо, що це повноцінна втрата росіянами армії. А там подивимося, може і НАТО якось буде більш розумно реагувати, піде якийсь там ленд-ліз чи ще щось. Тому це матиме наслідки. Це матиме наслідки в довгостроковій перспективі, в стратегічній ініціативі. В тактичній ініціативі вони нас перемагають, але в стратегічній ініціативі ви бачите тепер на екрані, під Києвом твориться історія. І по суті, те, що ви тепер видите під Києвом, це по суті і завершить наш конфлікт. Того, що армія просто-напросто росіян, вона сточується, вона знищується, знищується пачками. Ці дивізії вже невозвратні втрати, вони можуть провести мобілізацію, так вони виключать ще додаткові свої ресурси. Але поки вони це зроблять, мораль і деморалізація російської армії стане дуже великою. Дивіться, подивіться, в січень от ми якось от навіть в ході от цього контрнаступу росіяни от підписали з нами мирний договір. Ну, я так думаю, це по евентах вихід росіян із-під Києва і з західньої частини України. Це, так би мовити, по їхніх тих договореностях у Стамбулі, де ми мали зробити. Але якщо говорити глобально, то 3 тисячі проти 128 тисяч. Ну і пів країни окупована, безперечно. Але армія зберігається, як би там не було. 18 бригад Валерія Залужного йдуть у правильному напрямку. Тепер ми будемо боротися за Полтаву. Втратили ініціативу росіяни під Києвом. Вони остаточно програли цю битву. В тилу нашого ми, хоча тут і не намагаємося їх витісняти, але тримаємо надійну оборону. Тут теж може російська армія попасти в величезний котел. Но тут треба більше сил, не буду брехати. І вони в дійсності знають, до чого може призвести така їхня тактика, яку вони вели, до таких результатів, які були, по суті, під Києвом. Тому частково вони забирають свої війська. Це правильне рішення. Ну, а натомість ми під Полтавою, під Ромні, під іншими містами України, полями та містами України зосереджуємо. Поки що це протистояння не йде, так би мовити, ну ви знаєте самі, в окопну війну, от таку, яку є в нас тепер в реаліях. Це немає тут окопності, російська армія не хоче і не планує залишитися, а чого їм зуставатися і перегрупуватися. Вони йдуть далі, вони намагаються взяти якомога більше міст з надією на те, що українців подолають. Але якщо брати реалістично, то вони навіть одну дивізію, одну бригаду не знищили української армії. Не взяли в оточення, не розбили нашу логістику, не розбили нашу промисловість. Для внутрішньої аудиторії Російської Федерації це ідеальний для Росії, для Путіна план. От вони просуваються, просування є, от, але дивіться, 200 тисяч. Хто дивиться на ці втрати віртуальні? Ніхто. Коли тут, дивіться, Херсон, Запоріжжя, під Києвом, могутня армія, яка намагається тиснути і тисне. В дійсності нам тепер не переливки, але втрати їхні зростають, наша армія кріпчає. Згодом, думаю, що до нас приєднається і якась буде допомога у вигляді ленд-ліза, це безперечно. Може, це будуть зовсім інакші кроки наших союзників, більш радикальні, більш рішучі. Адже хто знає, як би було у реальності, якби російська армія втрачала настільки багато своїх військ. Натомість ми йдемо на центральну Україну, тепер будемо намагатися йти в Миргорода, в Любні, Золотоноша. Тут наша задача знову прорватися до Дніпра, взяти в оточення десь в районі 20 батальйонів, батальйонно-тактичних груп ворога. Це є реальним і реалістичним планом. Ми бачимо, що зроблюємо і беремо в свою ініціативу у свої руки.
Видимо, що також, що НАТО хоче послати нам волонтерів. Це для мене взагалі здивування. У лютому 22-го року, коли пройшло декілька місяців із повноштабної війни, НАТО побачило, що російська армія слаба. Вони виділи, що Україна прийняла правильну стратегію, що втрати ростуть, росіяни втрачають величезну кількість втрат. У них аналітика теж непогана. Вони чудово розуміють і чудово знають, що таким чином, друзі, ми сточуємо їхню потужність. Російська армія немає, якщо навіть тепер ми встали б в один фронт, він би, може, стабілізувався. Але якщо брати глобальну і стратегічну ініціативу, то нам не треба триматися за якісь там території. 260 тисяч втрат зі сторони російської армії і менше 10 тисяч втрат зі сторони української армії. Це от як 300 спартанців проти великої персидської армії. От я лише можу охарактеризувати це тільки так. По фокусах ми продовжуємо налагоджувати ініціативу, допомогу. От уже підібралися і натовські війська добровольчі. Видимо, як кажуть чехи, вислідок праці, видимо те, що вони реально приносять свій вклад, хоча і це 5 дивізій, 5 бригад, але вони будуть автономно дійствувати і таким чином будуть десь, може, нам допомагати в плані розрушеності фронту. Немає потреби спішити. Наша задача правильна і наша стратегія також правильна. Ми видимо, що настає 24 лютого 2022 року і станом от на цю дату кроваву в реальності, ми з певненістю можемо сказати, що Україна вже перемогла Російську Федерацію. 322 тисячі втрат з їхньої сторони і Альянс НАТО 13 березня 2022 року уступається у це протистояння України проти Росії. Чому це стало реально у нашій альтернативній реальності? Якщо ви побачили, то НАТО відправило лише 5 добровольців в 2 тактичних цих батальйонно-тактичних груп, 5 десь листопад, грудень, січень, десь через 3 місяці після повномасштабного вторгнення. А через 8 місяців, коли ми знищили 40% російської армії, повністю вибили їх і продовжуємо це робити, НАТО втрутилося у війну, навіть я не використовував фокусу такий. І ви лише можете собі уявити, наскільки масштаби от цієї війни та цього протистояння тепер вражають. За нас НАТО. От ми беремо Медведчука, також отримуємо допомогу, і я вже з вірогідністю 90% можу сказати, що Російська Федерація програла це протистояння. Вони навіть програли з того моменту, що втратили уже під Києвом 30 тисяч, так як ми втратили лише всього-навсього. Вони здалися, оці війська здалися, бо не було логістики, бо не було нічого. Плюс до того, на фоні того, я думаю, що така альтернативна історія могла би бути. Якби в реальному світі українська армія змогла перемогти ЛДНР, так, як ми це зробили за Петра Порошенка, і Петро Порошенко став би президентом на другу каденцію з армією, яка боролася вже з росіянами і перемагала їм, це європейці, це натовці все чудово знають і видять. Вони були більш певні в Україні. А ще от на фоні того, що під час повномасштабного вторгнення російська армія всього-навсього за півроку втратила 40% своєї армії, так як українці втратили у відношенні 1%, там не буде, 5% своєї армії. Це просто вражаюче. От реально 300 спартанців, звісно, всі йдуть за сильною стороною. І в нашому випадку це так само сталося. Натовці пішли за сильною стороною, натомість ми внутрішню політику робимо так, що її постійно укріпляємо. А видимо, що квітень 22-го року приходить і проходить для нас ідуть жнива. Хоч це і віртуальний світ, але краще би цього не сталося. Натомість я на нашому каналі хотів би якраз і показувати ці альтернативні історії. Вони є не дуже приємні, вони є по-всякому сприймаються аудиторією, але, так би мовити, така альтернативна історія могла би бути, в принципі, якби ті чи інші події відбулися отак, як ми показуємо у ході нашого протистояння. Тому, друзі,
Тут, як то кажуть, завжди буде незакінчена думка, і завжди в кожного з нас будуть виникати питання: але чому, навіщо, для чого і чого так. Натомість я буду старатися відповідати на ці питання у вигляді Hearts of Iron IV, модифікацію Across the Dnieper. Видимо, що частково НАТО якимось чином підписало пакт миру чи перемир'я із Російською Федерацією. НАТОвська допомога допомогла мені розгрузити Західний фронт. Можливо, це не буде такий мир, можливо, так, як і в мене були якісь там договореності. Натомість російська армія втратила більше 750 тисяч своїх вояків. Видимо ще таку картину, що на Західному фронті, в тилу, ми за допомогою НАТО змогли все ж таки витісняти, вистоятися проти наступу росіян. Таким чином формується буферна зона між Російською Федерацією і Україною. Ну, а ми натомість будемо перенаправляти ці 77 бригад Сергія Наєва якраз от на Запорізький напрямок, на Херсонщину і тому подібне. Є ще чим воювати, є ще кого бити. Ворог втрачає величезні контингенти, техніка спалюється, та вона навіть і не спалюється, береться просто в оточення. Фронт не став. В чому фішка цієї альтернативної історії? Те, що це є не статична війна. Тобто тут немає оборонних укріплень. Лінія Суворовикіна, наші оборонні укріплення, які так і ще й не побудувалися. Фронт стоїть. Поля, міста, села, концентрація військ, атака сюди-туди і тому подібне. У Запоріжжі, у Дніпропетровську, у Нікополі російська армія попала в великий капкан. Натомість наші українці виходять до Азовського моря, намагаються взяти Маріуполь. Тут Валерій Залужний якраз то хотів розробити, розробив цей план контрнаступу. Майже мільйонна армія російських військ пала. 21-22 тисячі пала лише натовських та українських військ. Ми звільнили Харків, оце історична подія. А літом 22-го року ми розгромлюємо російську групіровку біля Херсона, в Херсонщині, на Запоріжщині. Йдемо на Крим. А тут вони повністю боєздатність свою втратили, не мають ніякої мотивації, та їм і не треба. І певно, що жодна мобілізація не допоможе. Ми також звільнили Краматорськ, вискакує нам новість про це. Якщо пригадуєте, всього-навсього рік тому російські війська з великими темпами захоплювали місто за містом, село за селом, Полтава, Суми, Харків, Одеса, ну Одесу ні, Луганська область, Донецька область, ці всі міста. Ну а тепер от навіть року не пройшло, як українська армія вже звільняє Бахмут 24 джуна 22-го року. І ми наступаємо, по суті, на Донеччину, на Луганщину. Тут наш Петро Порошенко візит робить свій конгрес, хоча там і Зеленський, але, по суті, президентом являється Петро Порошенко в цій альтернативній історії. Не так далеко вже залишається і Сан-Донецьк, не так далеко вже і Луганська область, і Луганськ самий. Російська армія не бореться, в них немає кого виставляти на цих полях. І наші війська от реально прориваються, захоплюють міста, великі села і тому подібне. Луганськ взагалі дуже близько. Ми захоплюємо його без бою. На превеликий жаль, немає ніякої там якогось евента, що тут захоплений був Луганськ, звільнений українською армією. В оточення під Луганськом береться в десь 3-4 батальйону тактичні групіровки ворога. НАТО нам допомагає дуже інтенсивно. І залишається лише питання часу, коли от повністю, так би мовити, вони здадуться, бо немає що вже боротися. Ми звільнили Луганську область десь 7 місяця 22-го року, також захопили пів Крима, а також у тому ж самому місяці звільнимо і Луганську область. Як то кажуть, слава Україні! Україні. НАТО повністю допомагає нам у цій ініціативі, ядерна війна поки що не розпочинається. І ми бачимо, що 8.08.2022 року Україна здобуває перемогу у російсько-українській війні в цій альтернативній історії. Капітуляція Росії з метою виведення повністю своїх військ із території України, включаючи Крим, а також признаючи всі кордони України станом на 91-го року легітимними, російська армія бореться проти НАТО. Оце конфлікт, який вони заподіяли і зробили.
Натомість НАТО не зупинився у цьому протистоянні. Він, напевно, хоче дотиснути раз і назавжди Російську Федерацію, але уже у продовженні захоплення Росії ми допомагати не будемо. Україна втратила дуже багато своїх вояків. Ми видимо, що мінус 11% стабільності в самій Росії, але підтримка війни 66%. Україна має 100% стабільності та 100% підтримки війни. Це все стало можливе завдяки тому, що ми перемогли, бо це дійсності ми того варті, це була велика перемога. По фокусах нам відкривається гілочка Rebuilding, воно дається нам в подальшому вступ в ЄС, НАТО, а також взяття фінансів та коштів від Російської Федерації, коли там було санкції на Росії накладено та заморожені активи. Ми маємо можливість спостерігати за фіналом цього протистояння, але тут все очевидно. Війська захопили Білорусію, вздовж ідуть кордону російсько-українського натовські війська. І питання часу, коли Володимир Путін у Москві буде підписувати акт своєї капітуляції. Ну а натомість я, друзі, всім вам дякую за підписку. Хотів ще раз би нагадати про нашого каналу Каяна. Підписуйтесь на нього, а також ставте мені вподобайку йому. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимо.